Десятки екзотичних рослин вирощують діти у школі на Черкащині. Там понад 40 років доглядають шкільну оранжерею, де ростуть, зокрема, банани, фініки та інжир. Під час війни гурток став ще популярнішим, адже, доглядаючи за рослинами, учні на певний час відволікаються від жахів війни. На ботанічному занятті побувала і наша знімальна група. Там присідаєте і працюєте. Кілька разів на тиждень оранжерея наповнюється захопленим галасом школярів. У Каті і Максима сьогодні за планом догляд за банановим деревом. Його нам завезли давненько, так? Ми вже і не пам'ятаємо, коли це було. Це була одна штука. Да. Але тепер в нашій теплиці вже вони розпалилися. Розмножилися, і вже їх 4 штуки. Плодів ми поки що чекаємо. Артем хизується власноруч вирощеним авокадо. Це один із багатьох експериментів гуртківців. Мені подобаються оці експерименти, тому що я люблю вирощувати рослини і досліджувати, як вони ростуть. Я пробував вирощувати банани, авокадо, апельсини і алою. У школі комплекс теплиць для занять школярів був відкритий ще у 1981 році. Три приміщення працюють у теплу пору, а одне має опалення та відкрите для занять весь рік. Тут зібрані понад 300 різновидів рослин. Монстера делікатесна, який більше 10 років, вже навіть дає плоди. Її плоди можна їсти, коли вони розтріскуються, а так вони ще зелені і несмачні. Вони на смак як банан і ананас або ківі. Найстарішим деревом тут є 30-річна фінікова пальма. Щоправда, вона не плодоносить. Є тут і сурінамська вишня, гранат, манго, а ще інжир, магнолії та багато інших екзотичних рослин. До нас приходили дітки, які не вміли ні посіяти той бурячок, ні почеренкувати, нічого. Цього всього вони навчилися. Діти люблять, до нас ходять ті діти, які люблять природу і живий світ. У теплиці є ще й живий куток із гризунами та пташками. Спілкування учнів із тваринами і догляд за рослинами допомагає їм долати стрес під час війни, переконані викладачі. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.